Доброго дня. Мене звати Дейна Олена, я психотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо в рубриці «Без стресу» про як справлятися зі своїм стресом в умовах бойових дій, які відбуваються в нашій країні. На жаль, ми всі з вами зараз підвержені дуже високої інтенсивності нагрузки на нашу психіку, оскільки кожний день ми з вами дивимося новини, ми наблюдаємо, як відбуваються всі події навколо нас, і наша психіка витримує величезну напругу, щоб справитися і утилізувати свої переживання з приводу тих речей, які нас сильно хвилюють і турбують. Я думаю, що всі пам'ятають 24 лютого, хтось проснувся від зривів бомб, хтось проснувся від новин, хтось проснувся від того, що їх розбудили рідні. І ось цей момент для багатьох нас закарбувався як травматичний момент, шоковий момент, коли ми зустрілися з новою реальністю. І так, що ж відбувається з нашою психікою, коли ми зустрічаємося з надмірно складними переживаннями, як реакцію на неочікувані події? Наша психіка завмирає. Ми ніби як з вами всередині зменшуємося, ми застиваємо, і таким чином ми мобілізуємо всі свої внутрішні ресурси для того, щоб справитися з тою загрозою, яка виникла. І отже, в цей момент в нас змінюється гормональний фон, у нас виділяються гормони стресу, адреналін, кортизол, і в нас групіруються певні групи м'язів для того, щоб спасатися, тікати або відбиватися. І ми говоримо, що в цей момент наша несвідома реакція, їх є три, це або нападати, або завмирати, або тікати. Ось ці реакції, вони природні і вроджені. Кожний раз, коли ми зустрічаємося з чимось небезпечним чи незнайомим, первична наша реакція – це спастися, вижити. Отже, ми можемо зараз сказати з вами, що ми попали в ситуацію виживання. І наша психіка створила таке тунельне мислення, щоб знайти рішення, як вижити. І нам в цей момент не до якихось радощів життя. Тому перша реакція завжди шокова реакція на стрес – це або нападати, або завмирати, або тікати. Що цікаво, що в кожного ця реакція проявляється по-різному, і то, що ми споглядаємо як психологи, що людей злять інші люди з іншим типом реакції. Нам потрібно зрозуміти, що всі три реакції є нормальні, але ключове, що ця перша реакція, вона не може бути дуже довго пролонгована, ну, до 5 максимум днів, а далі реакція повинна змінюватися. Тому до сьогоднішнього моменту важливо звернути увагу на себе, на своє тіло і на своїх рідних і близьких, чи ви ще не залишилися в шоковій стадії. Адже це максимальна мобілізація, і ця максимальна мобілізація випалює всі наші сили внутрішні, наші психічні резерви. Отже, ті, які почали дуже активно діяти з перших днів, ваша задача – трошечки вже зменшити навантаження і трошечки дати собі період відновлення. Ті люди, які були застивші, які не могли поворухнутися, не могли говорити, вони не могли їсти, вони не могли реагувати, ваша задача – починати себе розбурхувати, починати діяти, займатися, можливо, якимись буденними життєвими справами, простими, битовими. Ті люди, які злякалися дуже сильно в перший день, можливо, до сьогоднішнього дня ще не виходять з підвалів або, ну, я не знаю, знаходяться постійно в якомусь ізольованому місці, вам потрібно знайти в собі зараз сили для того, щоб вийти і почати тестувати реальність і звернути увагу, що ви знаходитеся в достатньо більш-менш безпечному місці, і тому ви можете продовжувати функціонувати. Шокова фаза. Фаза, коли ми спасаємося, вона до цього часу повинна вже завершитися. І якщо ви застивші, то ваша задача – почати скидати напругу, оскільки якщо нашому тілу погано, то нашій психіці також погано. І нам необхідно займатися своїм тілом. Всі наші неперероблені емоційні переживання, як реакція на стрес, застивають в нашому тілі, формують певні блоки, а потім через певний час це може формуватися психосоматичні розлади. Тому всі емоції виражені наружу в якийсь спосіб, чи проговорено, чи виплакано, чи викричено, чи витупано, видихано. Неважно як, чи можна навіть малювати, можна робити механічні дії. Це все стане зовнішнім світом, це те, що ми називаємо, утилізуємо напругу і стрес, а все, що ми залишаємо всередині своєї психічної реальності, залишиться з нами
і буде впливати на нас в повсякденному житті в вигляді якихось висновків, страхів, напруги, тривоги, ну, а також, можливо, якихось фобій і параної. Нам потрібно зберегти, перш за все, зберегти свою психіку для того, щоб продовжувати жити. Адже це ключове, що нам необхідно, щоб коли ми переможемо, почнеться повсякденне життя, ми змогли з вами існувати, жити яскраво, продовжувати створювати сім'ї, народжувати дітей і получати задоволення.